Близько 30 людей, за нашими підрахунками, зібралися сьогодні на мітинг у Костянтинівці. Вони 17 діб живуть без централізованого водопостачання. До них приїхав заступник міського голови Віктор Василенко. Про що говорили, знає Анастасія Славкова. У 9 ранку жителі одного з районів міста на перетині проспекту Ломоносова та вулиці Фрунзе вийшли на мітинг. Вимагають дати їм воду. Це ж маленькі дітки, не постиратися, не говоря вже, що огороди лягли. Там вже взагалі нічого немає. Немає означає зовсім. Її немає вночі, немає за графіком, немає по годинах, її немає ні краплини. І офіційне підвезення води саме за нашою адресою було один раз. Це було на 10-й день, навіть трошки більше, здається, після того, як ми сиділи без води, і після того, як я щоденно телефонувала на гарячу лінію 105 із проханням підвести нам воду. Причому, наскільки я розумію, нам мало підвозитися і питна, і технічна. У нас була тільки технічна, дуже низької якості, яка не придатна навіть для прання. Надія чекає відповідь на запит, який писала до міськради та водоканалу. Мені, як громадянці, запит водоканал, відповідь на мій запит має надати тільки за місяць. Вони мене про це теж офіційно повідомили. Свій запит я адресувала 9 червня, тому я маю чекати ще більше, ніж 20 днів. І так само, відповідно, я зверталася і звернуся ще сьогодні з черговим запитом до виконкому з проханням проінформувати мене письмово на мою адресу про заходи вжиті виконавчим комітетом міської ради, те, щоб допомогти мешканцям, які опинилися в скрутній ситуації. Близько 11-ї до людей приїхав заступник Костянтинівського міського голови Віктор Василенко. Каже, води немає через те, що знеструмили Білокузьминівську насосну станцію за борги перед «Укрінтеренерго». А тієї води, що надходить зі Слов'янська, а саме із другого Донецького водогону, не вистачає. Нам на утро пообіцяв диспетчер дати на город 1200 кубов води. Фактично приходить 400. Нагадаємо, борг міста перед компанією «Вода Донбасу» становить 18 мільйонів гривень. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на ЮА Донбас. А наші кореспонденти саме зараз працюють у Сантуринівці. Там зібралися місцеві жителі та вимагають відновити водопостачання. З нами на зв'язку Анастасія Славкова. Настя, тобі слово. Вітаю, Сергію, вітаю слухачів. Сьогодні у Костянтинівці з самого ранку проходять мітинги, люди вимагають вімкнути воду. І саме зараз страйкують жителі району Сантуринівка. Тут зібралися вже більше 300 людей за нашими підрахунками. Вони стоять з плакатами, дайте відповідь, ми звертаємося до влади, де наша вода. До них під'їхав директор міського водоканалу Аркадій Демченко. Люди у нього запитують, де вода, де скандують, дайте воду. Я зараз процитую пана Аркадія Демченко, він сказав, що вода на Сантуринівку подається з Білої гори, але зараз влітку зневодилися резервуари. Як сказав пан Демченко, він не знає, чому кожного літа резервуари у нього пусті. Також він сказав, що раніше ці резервуари підпитувалися з Білокузьминівського водоводу, який зараз відключений за борги перед «Укрінтеренерго», та з Донецького водоводу. Але Слов'янський, другий донецький водовод зараз подає на місто в 3 рази менше об'єму води, яка потрібна. Тому зараз жителі Сантуринівки знаходяться без води. Жодних прогнозів Аркадій Демченко не дає. Коли буде вода, людям невідомо. Зараз він пообіцяв, що після того, як люди розійдуться, він разом з пресою або також з людьми, які мітингують, поїдуть до резервуарів, і він покаже, що вони пусті.